привіт усім глядачам програми «Ангелятко». З вами я, Діана Горбяк. Сьогодні вам розповім про імена Ангеліна та Сергій. Тож попереду багато цікавого. Красиве і жіноче ім'я Ангеліна походить з давньогрецької мови, яке означає «ангел», «ангельська». Воно поширене в багатьох країнах Європи. В інших державах є багато варіантів цього імені, наприклад, Анджела або Анжеліка. Мабуть, вам цікаво, який характер в цих дівчаток, тож уважно слухайте. Ці дівчатка дуже працівливі, вони частенько влаштовують скандал. У ангелінок не завжди добрий характер, вони можуть бути і впертими. Переконати Ангеліну майже неможливо. Заради вигоди вона може обдурити її, схитрувати. Ангеліна прагне до лідерства в сім'ї і колективі. Дівчинка може вступити в суперечку навіть з дорослими. Але розкрию таємницю. З тих дівчаток виростають жінки, які впевнено йдуть до своєї мети. А для прикладу назву кілька відомих Ангелін. Це Ангеліна Вовк, популярна телеведуча, Анджеліна Джолі, американська актриса. На характер Ангеліни впливає і виховання. Тож батьки можуть виростити своєї донечки м'яку і романтичну дівчинку. Тож пам'ятайте, з ангелінками треба бути дуже обережними, бо невдалий жарт може розчарувати її. Ангелінка – дівчинка, яка живе у своїх фантазіях, але майже нікому не відкриває секретів. Вона дуже турботлива, любить готувати найсмачніші страви для всієї сім'ї. І ще скажу, що в майбутньому ці дівчатка можуть стати успішними лікарями, вчителями чи навіть адвокатами. Ангелінка завжди готова вислухати і підбадьорити усіх у цих. Тож, почувши таке гарне і оригінальне ім'я, зразу уявляєш гарненьку дівчинку, так і є. У погляді Ангелінки можна побачити щось дивне, чудове і ніжне. А зараз я вам розповім про ім'я Сергій. Слухайте уважно. Сергій – це ім'я, яке означає вельмишановний. У Сергіїв характер непередбачувальний. Всі сергійки активні, життєрадісні, а в дитинстві вони – товариські. Дорослі сергії спокійні та м'які. У будь-якій роботі Сергій проявляє сумлінність, завжди виконує свої обіцянки. Хлопчик захоплюється музикою і кіном. Сергії часто стають акторами, чудовими журналістами, дизайнерами, композиторами чи художниками. Сьогодні є багато відомих людей з цим ім'ям. Наприклад, Сергій Притула і Сергій Безруков – відомі телеведучі і актори. Сергій Пархоменко і Сергій Лазарев – популярні співаки. А Сергій Ясенін – чудовий поет. Тож Сергієм близька творча робота. Сергій турботливо ставиться до своїх батьків і намагається поводитися так, щоб не образити інших. Нагадаю, сергійки святкують свої іменини 18 липня. Тож не забудьте привітати їх з Днем Ангела. Я вже розповідала, що у Сергія на першому місці серед захоплень кіно і музика. Тож розкрию секрет. Найкращий подарунок для нього – квиток на фільм або ж на концерт. А ще можна подарувати альбом улюбленого виконавця. Без сумніву, Сергій дуже зрадіє. Друзі цінують і люблять Сергійка, бо він душа компанії. Як правило, Сергійко має декілька хороших друзів. Він радий гостям і любить свою домівку. Тож сьогодні ми познайомилися з іменами Ангеліна та Сергій. А в наступних програмах я розповім вам про багато чого цікавого. Тож до зустрічі! З вами була я, Діана Горбяк, та програма
Ангелятка.